Мої вітання. У студії Андрій Рудий. У давнину наші пращури слідкували за сходом сонця. Якщо воно яскраво червоне і незабаром ховається у хмари, слід чекати дощу. А от яку ж погоду слід очікувати 13 серпня в Україні, дізнаємось просто зараз. Отже, у західних областях прогнозується переважно хмарна та дощова погода. Середня нічна температура повітря становитиме 18 градусів. У день повітря прогріється до 26. На півночі спостерігатиметься мінлива хмарність, місцями дощитиме. Нічний мінімум становитиме 18 вище нуля, у денну пору температура повітря коливатиметься в межах 30. Безхмарним буде небо над східними областями, опадів не передбачається. Протягом ночі мінімум на термометрах плюс 20, у денні години температура сягне 33 градусів. Ясну погоду слід очікувати на півдні нашої країни. Опадів синоптики не прогнозують, повітря у темну пору доби прогріється до 19 градусів. У день буде в межах 33. На Кримському півострові отримається переважно сонячна погода, без опадів. Температура повітря впродовж ночі в середньому 24 градуси із позначкою «плюс». У денні години термометри покажуть плюс 33. У центральних областях найближча доба відзначиться ясною погодою. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі 19 тепла. У день стовпчики термометра показуватимуть в середньому 32 градуси. 13 серпня 1899 року в Києві відкрилась перша археологічна виставка історичних знахідок «Вікентія Хвойки». Цей день вважається датою заснування Національного художнього музею України. Будівля цього закладу споруджена за проектом московського архітектора Петра Бойцова в неокласичному стилі. Допрацьовував проект відомий київський зодчий Владислав Городецький. За тривалий період існування музею в його фондах було зібрано унікальну колекцію творів українського живопису, скульптури та графіки. А сьогодні він вважається одним із найбільших та найстаріших в Україні. А от якою буде погода у Києві 13 серпня, пропоную дізнатися просто зараз. Тож у столиці та області спостерігатиметься сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Нічний мінімум становитиме близько 18 градусів. У денну пору повітря прогріється до 32. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. І на цьому в мене все. З приємної нагоди бажаю вам гарної погоди.